Всім привіт! Мене звати Анастасія Балабан, і сьогодні ми поговоримо про Publish Subscribe Pattern і його реалізацію в Рубі. З цієї презентації мені допомагали Оксана Когуч і Іван Загородній. І так, тепер починаємо. Це адженда, по якій я буду розповідати. Спочатку розкажу в загальному про Publish Subscribe Pattern, трошки про його деталі, порівняю з іншим популярним паттерном Observer, розкажу про його переваги і недоліки. Тоді вже прийду і розкажу до того, що це таке RabbitMQ. І після того розкажу про реалізацію Publish Subscribe Pattern з допомогою RabbitMQ в Ruby. І так, Publish Subscribe Pattern – це є паттерн обміну повідомленнями, де є паблішери, тобто відправники повідомлень, і сабскрайбери, які отримують ці повідомлення. Його особливість є в тому, що паблішери спочатку надсилають повідомлення в якийсь клас, буфер, в якому ці повідомлення зберігаються, а сабскрайбери підписуються вже на цей буфер і отримують з нього повідомлення. Я поки читала різні статті, то бачила, що його дуже часто плутають з паттерном Observer, і тому я вирішила включити це в цю презентацію. В паттерні Observer сабджекти, які відправляють повідомлення, їх відправляють безпосередньо одразу до обсерверів, які на них підписані. А в паттерні Publish Subscribe ці повідомлення, які публікує паблішер, спочатку потрапляють в Event Channel, в якому вони зберігаються, і вже тільки тоді сабскрайбер, коли підписується на цей Event Channel, то отримує ці повідомлення. Це якраз і є головною відмінністю між ними. Publish Subscribe Pattern можна в загальному зобразити на діаграмі, тобто є паблішери, які публікують повідомлення. Цей меседж він потрапляє в communication-інфраструктуру, і вже тоді він тільки потрапляє до сабскрайберів. Цей меседж, який публікується паблішером, потрапляє в якісь певні топіки. Тобто меседжі, які він публікує, можуть бути розділені по якихось категоріях, і вже сабскрайбер підписується на цей канал, на цю категорію, з якої він хоче отримувати ці меседжі. Тепер розкажу трошки детальніше про Publish Subscribe Pattern, а саме про Message Filtering, про його переваги і недоліки. І так, переходимо до Message Filtering. Фільтрування – це є процес відбору повідомлень якраз на ці певні категорії, на які може підписатися сабскрайбер. Є два основних види фільтрування – це є Topic-Based і Content-Based. В Topic-Based Systems меседжі публікуються до топіків, тобто якось логічно названих каналів. І сабскрайбери вже підписуються на ці топіки і отримують меседжі від паблішерів, які публікують ці повідомлення до цих топіків. Також є Content-Based System. В таких системах повідомлення отримуються сабскрайберами тоді, коли вони мають якісь ключові слова, ключові атрибути, які зазначив сабскрайбер. І також є гібридні системи, тобто поєднання двох попередніх. Меседжі публікуються і до топіків, і сабскрайбер вказує якісь атрибути, по яких він буде отримувати ці повідомлення з топіків. Перевагами паттерну Publish Subscribe – це є loose coupling, тобто слабка зв'язність між паблішером і сабскрайбером. Паблішери, коли публікують свої повідомлення до якихось буферів, в яких вони зберігаються, вони абсолютно нічого не знають про сабскрайберів, скільки їх є, взагалі, чи вони є. І так само сабскрайбери абсолютно нічого не знають про паблішерів. Звідси випливає, що покращується сек'юрність. Сабскрайбери, вони отримують тільки ті повідомлення, тільки з тих топіків, на які вони підписані, тобто тільки ті, які вони бажають. І також покращується тестування, оскільки меседжі всі розділені по топіках. Недоліки паттерну Publish Subscribe якраз і випливають з головної його переваги, що є паблішери і сабскрайбери, і між ними ще якась communication-інфраструктура, в яку потрапляють меседжі. Через це збільшується складність самої аплікації, тому що, як я вже сказала, крім того, що є паблішери і сабскрайбери, вони не прямо надсилають меседжі один одному, а через якусь communication-інфраструктуру. І через це збільшується потреба в технічному обслуговуванні аплікації, оскільки ще є якийсь меседж-брокер, який приймає і відправляє повідомлення між паблішером і сабскрайбером. І також зменшується продуктивність. Так само через це, що не безпосередньо надходять повідомлення від паблішера до сабскрайбера, а через ще якусь communication-інфраструктуру. Як одною з реалізацій цього паттерну і комунікації між паблішером і сабскрайбером, це є RabbitMQ. RabbitMQ – це є меседж-брокер, він приймає і відправляє меседжі. Тобто паблішер, коли публікує якісь повідомлення, то воно потрапляє в RabbitMQ і вже з нього тоді до консюмера, до сабскрайбера. Є основні три поняття в RabbitMQ – це є продюсер, Q і Consumer. Продюсер – це є програма, яка надсилає повідомлення. Q – це є буфер, в якому зберігаються ці повідомлення, в які якраз продюсер і їх публікує. І Consumer – це є програма, яка отримує ці меседжі з черги, з Q. І так, Message Flow RabbitMQ можна зобразити схематично на такій діаграмі. Тобто є продюсер, який надсилає якийсь меседж. Цей меседж одразу не надходить в Q в чергу, а спочатку потрапляє в Exchange. Exchange – це є точки обміну, з яких вже надсилається цей меседж до черги. Їх є декілька типів, я пізніше про це розкажу. Через це тому ці меседжі можуть не надходити до всіх черг, а якось за якимись певними правилами це може відрізнятися. Черги пов'язані з точками обміну через бандінг, і вже з черг консюмери отримують якісь меседжі, якщо консюмери підписані на цю чергу, якщо вони з нею пов'язані. RabbitMQ базується на протоколі AMQP – Advanced Message Queuing Protocol, і в цього протоколу є три основні компоненти. Це є якраз і Exchange, Queue і Bindings. Exchange – це є частина брокера, яка отримує повідомлення і направляє їх до черги. Черга – це є якась сутність, в яку потрапляють повідомлення і в якій вони зберігаються, і з якої потім консюмери отримують їх. Binding – це є правила, за якими пов'язані точки обміну і черга. Тепер переходимо до того, які є типи exchanges, точок обміну. Продюсер – коли він публікує якийсь меседж. В цього меседжа є роутінг кі, по якому він направляється до якоїсь черги. Роутінг кі, він якраз і пов'язаний з назвою цієї черги. Тобто, якщо продюсер відправляє меседж і він потрапляє в точку обміну Direct, то якщо роутінг кі співпадає з назвою черги, з якою пов'язана ця точка, то тільки тоді цей меседж буде відправлений в цю чергу. Також ще є тип точки Fanout. Fanout означає, що коли меседж потрапить в точку обміну з таким типом, то цей меседж буде відправлено до всіх черг, які прив'язані до цієї точки. Також ще є точка обміну Topic. Це є щось середнє між Direct і Fanout. Коли меседж потрапляє в таку точку обміну, то воно буде відправлене до тих черг в тому випадку, якщо це повідомлення, якщо роутінг-кі відповідає якимось певним правилам. Тобто починається на якесь слово, чи символ, чи закінчується. І вже після цього консюмери отримують повідомлення з черги, до якої вони прив'язані. Також є ще тип точки обміну, яка називається Headers. В цій точці обміну немає routing key, а є Headers, тобто якийсь заголовок, з яким передаються якраз і повідомлення. Але зупинимось поки на цих трьох. Також ще зразу розкажу, що коли до черги прив'язано декілька консюмерів, декілька отримувачів повідомлень, то і в черзі є якихось багато задач, багато меседжів від продюсера, то ці меседжі будуть отримуватися, не будуть надходити не до всіх консюмерів, а по черзі. Тобто там перше повідомлення до першого консюмера, друге до другого, третє до третього і так далі. Тобто кожен з них отримає ці повідомлення по черзі, не всі одразу. А як я перед тим казала, основна ідея Publish Subscribe Pattern є та, що є паблішер, який публікує повідомлення, і воно має надійти саме до всіх сабскрайберів. Зараз я розкажу, як це, і покажу, як це можна реалізувати. Так, тут я зібрала клієнтські і девелоперські тулзи на Ruby, які підтримують протокол AMQP, які потрібно спочатку встановити, якщо хочете реалізувати, і встановити, запустити сервер на RabbitMQ. Найпопулярнішою є Bunny, але крім того є інші. Я використовувала Bunny. І так, як реалізовується Publish Subscribe Pattern на RabbitMQ? Є паблішер, який публікує повідомлення, і воно потрапляє в точку обміну з типом Fanout. Тобто з цієї точки повідомлення буде направлене до всіх черг, які прив'язані до цієї точки. Коли з'являється якийсь новий сабскрайбер, то для нього створюється спеціальна черга з якимось рандомно вибраним ім'ям, яка прив'язується до цієї точки. І, відповідно, якщо створюється якийсь другий сабскрайбер, то для нього особисто створюється якась черга, яка вже прив'язана до цієї точки і так далі. Тобто виходить, якщо точка типу Fanout і паблішер публікує якесь повідомлення до цієї точки, то воно одразу надійде до всіх черг і відповідно до сабскрайберів, які відповідають, які прив'язані до цієї черги. Тепер я покажу, як це можна реалізувати. Спочатку покажу той випадок, коли не реалізовано Publish Subscribe Pattern, а коли меседжі будуть надходити по порядку до кожного консюмера. У моєму випадку це воркери, які якось обробляють ці повідомлення. Спочатку ми маємо встановити connection, запустити його, тобто це є TCP connection між двома програмами, в моєму випадку це New Task і Worker. Після цього створюємо канал, по якому вони будуть обмінюватися меседжами. Тоді створюємо queue, чергу, вона названа TaskQ, до якої буде під'єднуватися воркер, із якої буде отримувати меседжі. Вже сам меседж і повідомлення, яке буде публікувати паблішер. Також зразу скажу, що durable true – це означає, що черга, яка це TaskQ створена, вона є стійкою, тобто якщо втратиться connection з сервером RabbitMQ, повідомлення в цій черзі і сама черга, вона залишиться, вона є стійкою. І за те, що повідомлення залишилися, щоб також були стійкими, відповідає persistence true. І так, тепер переходимо до воркера, який буде отримувати ці меседжі. Тут, в принципі, так само встановлюється спочатку connection, створюється канал, також створюється черга, тому що ми не можемо гарантувати, що коли воркер підключиться, то ця черга буде вже створена паблішером, який буде публікувати ці повідомлення. Якщо вже вона буде, то нова не створиться, а просто він підключиться до існуючої. Також channel prefetch. Це означає, що канали, тобто меседжі, які будуть надходити до воркерів, то вони будуть надходити тільки тоді, якщо воркер не обробляє якийсь інший новий меседж. Якщо цього рядка не буде, то, наприклад, якщо є два воркери і паблішер публікує повідомлення, то перше повідомлення спочатку надійде до першого воркера, друге до другого, третє знов до першого і так далі. А якщо, наприклад, перше, третє повідомлення, вони дуже великі і їх потрібно довго обробляти, а там третє, четверте, які будуть надходити до другого воркера, вони дуже швидко обробляються, то вийде, що перший воркер постійно зайнятий, а другий ні. І саме цей рядок якраз відповідає за те, щоб повідомлення надходило до воркера, тільки якщо він вільний і нічим не зайнятий. Так, це воркер підписується на чергу, з якої він буде отримувати повідомлення. І щоб зімітувати якусь роботу, в кожному меседжі, який ми будемо відправляти, якщо там буде крапочка, то це буде затримувати роботу програми на 1 секунду. І зараз я продемонструю, як це працює. Тут в мене запущений сервер. І тут, наприклад, запустимо один воркер і запустимо другий воркер. Тепер... Можна якось зробити більший шрифт? Зараз. Вау. Такс. Команд плюс попробуй. Це я вже зробила. Є. Ще трохи більше. Та зараз. Видно? Такой. Завжди можна краще, Настя. О, так добре. Супер. Тільки в кожній вкладці треба. І так. Так, тут трохи погано видно зараз. Запускаємо програму, яка буде відправляти меседжі до воркерів. І, наприклад, як я вже казала, якщо там будуть крапки, то це буде затримувати роботу програми на декілька секунд. Наприклад, відправляємо це повідомлення. І так, цей воркер, значить, ще обробляє це повідомлення. І чекаємо, поки вони надійдуть до них. А, бо я тут трошки забагато поставила. Так. наскільки одна крапка затримує? На одну секунду, по ідеї. Зараз, ану, ще раз спробуємо. Ага. А ось вийшло. Ось вони є. А тут там. Зараз, якщо ще раз. Наприклад, одна секунда. От. Ну, ідея в тому, що один воркер отримує один меседж, інший воркер отримує другий меседж. І я, як перед тим казала, щоб реалізувати Publish Subscribe Pattern, то для кожного сабскрайбера буде створюватися своя черга, і за рахунок цього він буде отримувати ці повідомлення. І так, сам код є дуже схожий, так само встановлюється connection, створюється канал, але вже створюється і уточнюється, що точка Exchange, точка обміну буде типу Fanout, тобто меседжі будуть відправлятися до всіх черг, які пов'язані з цією точкою, і вже публікація самого меседжа. І так само тут уточнюється, що тип точки Fanout, створюється черга, назва її не вказується, бо для кожного сабскрайбера, тільки якщо він буде з'являтись, тоді для нього буде створюватись черга з якимось рандомно вибраним ім'ям, тільки зазначено, що кожне це ім'я має бути унікальним. Ця черга пов'язується з точкою обміну і вже відправляються самі меседжі. І так, тепер покажу, як це працює. Так, тут так само. Ладно, на цьому покажу. Запускаємо програми, які будуть отримувати ці повідомлення. І, наприклад, відправляємо якесь повідомлення «Hi», і його отримують і один воркер, і другий сабскрайбер. Ну, ось так це, в принципі, і працює. Так, тепер є дуже зручна тулза, за допомогою якої можна менеджити всі черги, які створюються, всі коннекшени. Там можна їх створювати, дивитися їхню кількість і так далі. Якщо ви будете використовувати, то можете поцікавитись цим. Дуже зручно. І так, зараз покажу, як це є. Якщо локально запускати, то за адресою localhost 15672 можна це знайти. Дефолтно там логін і пароль – це guest і guest. І так, тут вказано, що є там два коннекшени активних, два канали, 8 точок обміну. Ну і тут просто можна вже дивитися те, що потрібно, кому що залежно цікаво. Так, на цьому все поки. Якісь питання, можливо, в когось є, постараюсь відповісти. Так, у мене є питання, що з приводу Durable True. Мені здається, що це, я колись читав про Rabbit, і мені здається, що це означає, що меседжі, черга не буде втрачена, якщо Rabbit... Так, я так і казала, якщо там сервер, втратиться коннекшн з сервером, то черга вона, і якщо знов цей коннекшн відновити, то черга, та, що була створена перед тим, вона і залишиться. Тобто вона не зникне. А якщо це не вказати, тоді ну, черга зникне відповідно, якщо втратиться коннекшн з сервером. Ну, тобто, якщо durable true, то черга буде записана на жорсткий диск. Так. Ок.